Уся робота окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 33, розповідає її голова Олена Борко, регламентована і здійснюється згідно з вимогами закону України про вибори. Сьогодні проходить один з найбільш відповідальних етапів проведення позачергових виборів президента України – отримання бюлетенів для голосування. Сьогодні ми отримуємо бюлетені для збирательних участків, і кімната буде опечатана в п'ятницю. Всі збирательні участки отримують бюлетені у себе на засіданні. У нас розписано все, які комісії, в яке час отримують. У нас підготовлений транспорт для комісій. Буде доставка прямо на самі участки. І ми будемо готові в воскресенье прийняти збирателей на участках. Окружна виборча комісія працює у відкритому прозорому режимі, стверджує Олена Борко. От і сьогодні за процесом отримання бюлетенів слідкують члени виборчої комісії. За тиждень до голосування ступінь готовності тут високий. Останнє слово за виборцями. В окружній комісії розраховують на високу активність криворіжців. Учитывая, что мы получаем все по расписанию и бюллетени получаем точно в срок, даже по времени до минуты, я считаю, что на 99% мы готовы к выборам.